Успішне впровадження в життя різноманітних напрямків проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» багато в чому залежить від отриманих в процесі тренінгів та обміну досвідом знань. Про два, так би мовити, освітніх заходи, які відбулися в рамках проєкту для обласних координаторів та журналістів, піде мова в нашій сьогоднішній програмі. Економічний розвиток сільських територій – це новий напрямок проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І саме цьому напрямку був присвячений всеукраїнський практичний тренінг, що відбувся в Миколаєві, а також і наша програма. До Миколаєва на дводенний семінар-тренінг «Основи організації та діяльності сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів» приїхали координатори проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з 12 областей України, в яких саме в третій фазі проєкту почнеться активна робота по створюванню таких об'єднань. Перший день був присвячений вивченню досвіду роботи кооперативів, що створені в Снігурівському районі нашої області. Перша зупинка – село Юрівка Афанасіївської сільської ради. Тут працює кооператив «Молочник». И главное, приехали все мои коллеги, то есть такие же координаторы, которые занимаются точно так же в громадах. По возвращению тоже будут начинать работать именно с развитием кооперативов, то есть созданием и так далее, то есть с нуля начинают. Поэтому наша с вами задача сегодня вот поддержать их, рассказать, что получается. Кооперативу вдалося налагодити партнерство із заводом «Данон» на поставку молока. Взяли в оренду молоковоз та холодильне обладнання. Зараз в кооперативі є власний трактор з причіпом, куплений в рамках проєкту. На майбутнє планують займатися ще й обробітком землі – оранкою, культивацією, боронуванням, сінокосінням. Для реалізації цього напрямку під час третьої фази проєкту вже підготовили мікропроєктну заявку на придбання навісного плугу, цистерни для перевезення води і дискової борони. З Юр'ївки учасники семінару-тренінгу попрямували в село «Червоний промінь». В ньому також є кооператив, створений в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Гасло кооператорів – «Що посієш, те й пожнеш». В Жменці вирощують овочі, фрукти, займаються збором молока, виробляють корм для тварин. Продукція розподіляється між членами кооперативу. Другий день тренінгу був присвячений обміну досвідом, обговоренню теоретичних і практичних питань. Напрямок створення сільських кооперативів в Україні став актуальним з початку реформування аграрного сектору, розповідає експерт з розвитку агробізнесу Олександр Радіонов. Наслідком реформ став розподіл сільгосппідприємств на крупні агрохолдинги з великою концентрацією земельних ресурсів і дрібні господарства, що не мають вільного доступу до ринку збуту своєї продукції. Результатом успішної роботи кооперативів є позитивний вплив на розвиток сільських територій, збільшення статків селян, їх платоспроможності. Ключик рішення цієї проблеми в тому, щоб підняти саме доходи сільських жителів, щоб вони стали більш, скажімо, зажиточними, або, як скажемо, не такими бідними, як зараз. Да? Вот. И, соответственно, поднять их платежеспособность, и это подтолкнет, скажем, развитие социальной сферы, вообще экономическое развитие сельских территорий. Миколаївщина – одна з восьми областей, в яких в рамках проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН проведено експеримент зі створення обслуговуючих сільгоспкооперативів. Всього в Україні їх 16, і всі вони досить успішно працюють. В Николаеве это три кооператива, в Черкасах три кооператива, мы все три считаем их успешным в смысле в области. В Кировоградской области два кооператива, мы считаем их успешным. В Сумской области есть кооперативы, в Тернопольской и в Черновицкой. То есть эти области, которые я называю, мы считаем, что там более-менее успешные. Ну, опыт разный, для того, чтобы иметь как бы сравнение, надо все их проехать и не один раз. Но в принципе это все работающие кооперативы, развивающиеся, к ним приходят новые члены, вступают. Видно, как бы мы мониторим каждые три месяца финансовую деятельность кооператива, как они отчитываются, какие у них как бы перспективы. Так что выглядит это все вполне достойно. Практичні тренінги з виїздом на місце реалізації одного з напрямків проєкту дають змогу їх учасникам побачити всі сильні і слабкі місця роботи, зробити висновки, отримати новий досвід. В Вінницькій області кооперативи, які працюють, вони працюють не в рамках нашого проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду»,
Они работают там, потому что как бы сельскохозяйственная область, и всегда упорно это делалось. И как бы особенностью наших кооперативов является то, что они в основном молочные, мясные, ну и очень там редко какие-то действительно предоставляющие услуги. А вот встретившись с нашими коллегами в Николаеве, пообщавшись, посмотрев, мы увидели, что есть немножко другие направления развития, да, вот именно этого движения, кооперативного движения. И у себя в Виннице вот хочется тоже сломать стереотипы. Для себя я планирую, что как только мы отберем уже целевые группы, первое, что сделать, это привести их сюда, в Николаев, чтобы они посмотрели, нам тут относительно недалеко сюда приехать, чтобы они посмотрели сами перед тем, как начали работать там, как бы переняли здесь опыт и в первую очередь постарались избежать тех ошибок, которые уже сделали наши коллеги, а то, что было сделано хорошо, себе взять. Дуже гарною погодою зустріла нас Одеса, а приїхали ми сюди у складі делегації представників мас-медіа Півдня України для того, щоб взяти участь у медіадні від проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Тематикою медіадня стала методологія проєкту – співпраця місцевої влади та громад у реалізації спільних ініціатив для покращення умов життя людей в селах та містах країни, а також знайомство з найкращими практиками економічного розвитку територій. В цьому напрямку наша Миколаївська область може слугувати прикладом для інших. Мы даже ожидаем, что мы будем показывать этот опыт вот у реализации этого компонента для других областей. Это действительно успешный опыт методологии проекта реализации. Вот, и что касается сотрудничества громад и власти на всех уровнях, также мы хотели бы отметить и хотели бы поблагодарить тоже власти Николаевской области за такое хорошее успешное сотрудничество. По поводу третьей фазы проекта, Николаевская область также успешно начала реализовывать, и мы ожидаем результаты уже успешные в конце этого года, поскольку фаза только запустилась. В медіадні взяли участь і журналісти, які співпрацюють з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН впродовж кількох років, і ті, хто лише починає таке співробітництво. Завдання заходу – це створення своєобразного медіапула по местному развитию по всей территории Украины, через который бы служил инструментом постоянного обмена информацией между проектом, журналистами и громадами, и для того, чтобы наши координаторы в областях, им было тоже легче передавать эту информацию и методологию проекта. Окремо учасники заходу обговорили роль ЗМІ в розповсюдженні інформації про сталий місцевий розвиток і громадські ініціативи. Миколаївська облдержтелерадіокомпанія презентувала свій медіапроект – програму, орієнтовану на громаду, яка саме і висвітлює успіхи сільських громад в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН, а також розкриває потенціал сільських територій щодо подальшого економічного та соціального розвитку. Цей проєкт телекомпанія реалізує за підтримки обласного ресурсного центру громад, і на сьогодні він є єдиним в Україні. Самодостатність громади, її сила, вміння ініціювати і здійснювати свій розвиток, отримуючи позитивний результат – добре підґрунтя для реалізації реформ в країні, зокрема для проведення процесів децентралізації. Місцеве самоврядування – це влада, яка найбільш наближена до громадян. Ми саме можемо дати собі раду, як нам розвивати свої, як вирішувати питання місцевого значення. В першу чергу це питання, які стосуються нашого повсякденного життя, його покращення. І ми очікуємо, що держава буде нам допомагати. І дуже вдячні за те, що нам допомагають і наші партнери. Європейський Союз і Організація Об'єднаних Націй. Тому що коли ми отримуємо нові знання, як ми можемо робити цю працю, як ми можемо допомогти собі, отримуючи знання, ми можемо потім ще раз і ще раз відтворювати ці позитивні зміни. Нам не потрібно допомагати грошами, нам потрібно допомагати знаннями. Навчити нас, як це робити, і ми будемо це робити далі самі. Одеська область працює з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з 2008 року. За цей час сільські громади реалізували 93 мікропроєкти різних спрямувань.
Особливо популярними стали напрямки енергоефективності та енергозбереження, покращення водопостачання. В третій фазі проєкту беруть участь 8 районів області. Сьогодні у нас в основній квоті беруть 32 громади наших, 8 районів по 4 організації громади, які вже створені на сьогоднішній день, і 11 організацій, які к нам плавно присоединились, переходя з першої і з другої фази. По направлениям опять лидирует энергосбережение. Также немаловажным является направление, вот здесь у нас уличное освещение, и в некоторых селах нам очень интересно говорят, когда, например, мы приезжаем, да, первая фраза – это «сделайте нам дорогу». Но как бы дорога не входит, не является нашим приоритетом, тогда сразу в приоритет выходит освещение, потому что люди выбирают себе или свет, чтобы дорогу было видно, или дорогу, тогда можно без света, потому что она ровная и хорошая. Опять же, водоснабжение и охрана здоровья. Это у нас будет амбулатория, ремонт и закупка оборудования. Крім того, в третій фазі будуть підтримувати реалізацію проєктів зі створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Це дуже цікавий компонент для Одеської області, для Ніколаївської. Це вже другий раз, вони у нас лідери. По всей Украине лидеры, и в Николаевской области есть чем гордиться, и наверняка наши кооперативы поедут в Николаевскую область перенимать опыт. Цікавість учасників медіадня викликав напрямок управління знаннями і співпраця проєкту з університетами. Поширення знань через мережу партнерських вишів. Чому іноземним та міжнародним інституціям варто звертатися до студентського елементу, до студентів безпосередньо? Тому що це широка можливість для поширення. На першому курсі, на моєму потоці, було 120 студентів. І коли нас попросили одесити, будь ласка, підніміть руку, підняло 2-3 людини. Таким чином у нас 120 людей, і ці люди представляли кожну область в Україні. Тепер додайте до цього мережу партнерських університетів, їх 33, 17 з них ввели як дисципліну. І таким чином, якщо ми проведемо хоча б один тренінг, хоча б ми дамо одну ідею для цього потоку, то ми можемо поширити це на всю територію України. Що це нам дає? Це нам дає швидкість реалізації цього проєкту. Коли ми покриваємо велику територію, ми можемо швидко реалізовувати проєкти і доносити і виконувати свою мету. Робота зі студентством – інвестиції в майбутнє. Молодь, вона має певні особливості, і її особливість полягає в тому, що її не задовольняють лише короткострокові результати. Вона дивиться на перспективу, їй потрібні довгострокові результати. І коли проєкти закінчуються, а вони є строковими, то у нас не буде так, що все розвалиться після того, як піде ЄС або піде проєкт ООН, то ми вже власними силами з тими інструментами і тими ідеями, які нам надали наші координатори, даний проєкт, ми зможемо самі формувати громадянське суспільство, про яке нам казали. Постійна робота над собою, оволодіння новими, сучасними знаннями і практичними навичками. Реалізація власних корисних ініціатив, що надихають людей на подальший розвиток свого села. Залучення до роботи фахівців – запорука успішного існування сільських громад в майбутньому.